вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 13 листопада депутати Верховної Ради у першому читанні підтримали законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. Водночас по всій країні, в тому числі на Миколаївщині, тривають акції проти перетворення землі на товар. Отже, про те, чому досі тривав мораторій на продаж землі, чому саме зараз керівництво держави вирішило його відмінити, якими можуть бути наслідки відкриття ринку землі для наших співгромадян і жителів Миколаївщини, зокрема, та чи може вважатися ринковою економіка, якщо земля не є товаром, говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Андрій Зінченко, доктор філософії в економіці, магістр державного управління. Вітаю. Доброго вечора. Телефон в студії незмінний 76-92-33. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте. У вас близько 25 хвилин для цього є. За даними, наприклад, на сайті businessviews.com.ua, Україна – одна з шести останніх країн світу, в яких заборонений продаж землі. Крім нас, це стосується Північної Кореї, Венесуели, Таджикистану, Куби та Конго. Чому досі в Україні тривав мораторій на продаж землі? Ситуація йде ще з початку отримання нами незалежності. Коли почалася реформа земельна, було прийнято рішення про відтермінування безпосередньо її реалізації. Коли реалізація таки почалася, продажа землі сільськогосподарського призначення. І це призвело до не дуже таких приємних наслідків. Люди, які фактично були виходцями з Радянського Союзу, вони не дуже розумілися на тому, а що ж таке право, що таке економіка, як вкладати, де брати фінанси, кошти. І ситуація сталася дуже цікавою. Окремі особи продавали свої земельні ділянки, а через рік приходили до того, кому продали, і питали, а де ж виплата на пай? Їм казали, шановні, вибачте, ви ж передали право власності. Сьогодні це вже не ваша власність. І коли стало зрозуміло, що дуже велика кількість людей таким чином невірно розуміє, як скористатися своєю земельною ділянкою, а самостійно якимось чином не може її обробляти, стало зрозуміло, що потрібно щось з цим робити. Був запроваджений мораторій. Мораторій спочатку на рік, на два, потім продовжувався і продовжувався. Фактично до сьогодні, коли Верховна Рада зробила перший крок до фактичного ринку. Мораторій був викликаний від початку, як ви сказали, логічними, в принципі, об'єктивними причинами. Чи весь час, поки тривав мораторій, ці об'єктивні причини зберігалися, чи, можливо, комусь було вигідно його зберігати? Насправді це питання дуже складне. Ті люди, які розумілися на економіці, на виробництві, на тому, що таке земля, як казав Марк Твен, купуйте землю, її більше не роблять, вони використовували усі можливості для того, щоб сформувати великі, як колись казали, латифундії, тобто великі земельні такі ділянки у використанні. З часом стало зрозуміло, що те, що сформовано, воно дуже зручно у використанні. І це ми ще не торкаємося тих питань, коли фактично не завжди ми зрозуміли, не завжди ми знали, скільки ж у нас землі сільськогосподарського призначення є. Коли ця ситуація вже склалася, її ніхто не хотів змінювати. Одних влаштовувало, для інших це була проблема щось змінити. Тому, скажімо так, на звичаї, на привичці якоїсь люди працювали так роками. Чи знаємо ми зараз, скільки у нас землі сільськогосподарського призначення? Не знаємо. Це одна з величезних, скажімо так, технічних загадок сьогодення. Ми знаємо, що декілька років тому у нас почався вже земельний кадастр. До нього ми дуже приблизно знали, скільки землі сільськогосподарського призначення у нас є. І десятки, а іноді і сотні, і тисячі гектарів по районах та областях, вони фактично гуляли поза увагою контролюючих органів. І там десятиріччями могли працювати чорні сільгоспвиробники, до яких не завітає ніколи не податковий інспектор, тільки тому, що він взагалі не знає, що там йде робота. А ті, хто знали, фактично вже відійшли від справ. Ну, це така окрема ситуація. Я знайшов не стільки цифру, скільки відсоток. За даними Держгеокадастру, 71% земельного фонду України складають землі сільськогосподарського призначення. А що це у загальному вираженні? Ви маєте увазі у гектарах? Так. По нашій державі десь приблизно 40 мільйонів гектарів земель сільськогосподарського призначення. Більш точно розкажуть в аграрному університеті. Ну, тобто все одно плюс-мінус. Приблизно 40 мільйонів десь. До Миколаївської області, якщо подивитися, то у нас 2 мільйона гектарів земель сільськогосподарського призначення. Угу. Це і рілля, це і пасовища, це і навіть перелоги, це земля, яку не використовують. Яким чином вона розподілена, наприклад, зараз? Угу. Трохи більше половини – це приватна сфера, це розпайовані землі, це близько 200 тисяч осіб, які отримали документи на землю. Фактично у нас всі ті, хто
мав отримати ці документи, десь 99% їх отримали. Менше ніж половина – це державна земля, яка ще залишилася. Причому, якщо подивитися, яким чином вона використовується, то в приватній сфері десь 2/3 здано в оренду і третина обробляється самостійно, а в державній сфері менше десь половини використовується, а десь половина залишається у власності держави зараз. 11 листопада на Миколаївщині відбулася чергова акція проти відкриття ринку землі. Як я казав на початку, такі акції тривають по всій Україні і на Миколаївщині, зокрема. Подробиці про цю акцію в сюжеті наших колег із служби новин Володимира Степанова та Ігоря Чорного. Дев'ята 30. Протестувальники вирушили на пішохідний перехід. Дмитро Коцюба прямував до Миколаєва. Говорить, термінові справи, поспішає. Незважаючи на це, чоловік чекає, поки учасники завершать акцію. Є держадміністрація, де там треба це робити. Але треба вздовж дороги це пропонувати, ну не так. Тим самим зупиняти і наносити, як би сказати так, дуже великий удар по економіці України, бо вчасно не буде доставлений товар. Володимир Онищук займається фермерською діяльністю з 1990 року. Приїхав з Баштанки. Говорить, відміна мораторію призведе до знищення малого та середнього аграрного бізнесу. Якщо буде продаж землі, ми прекрасно розуміємо, що нам просто її не дадуть можливість викупити. Тобто ті законопроекти, які на сьогодні є на розгляді в Верховній Раді, вони зроблені все для того, щоб олігархи і іноземці скупили цю нашу українську землю. Тобто середній і малий бізнес їх зовсім не цікавий, на превеликий жаль. Хоча весь світ розвивається сьогодні за рахунок середнього і малого бізнесу. Це і зайнятість, це і податки, це і заробітна плата, це і соціальні питання для людей. Співорганізатор акції Михайло Любченко каже, багато людей проти скасування мораторію. І їх думку владі варто врахувати. Согласно Конституції, згідно Конституції, земля належить народу, і ніхто не має права продавати її, віддавати без згоди народу. Президент Зеленський йшов до влади і казав, що всі серйозні питання у державі вирішуватимемо тільки через референдум. Прийшов до влади, забув про все. До участі у акції протесту аграрії запросили представників Миколаївської обласної організації політичної партії «Національний корпус». Українська аграрна рада дуже занепокоєна тим, що ну, по суті, ми залишимося без землі, це станеться, як там в 90-х годах розпродали заводи. Зараз у нас залишилося лише, ну, по суті, один із наших активів – це земля. І коли українці залишаться без землі, на своїй же землі, це є неправильно. До нас вони, ну, обратилися за допомогою, так як ми являємося, по суті, ну, розділяємо їхні принципи і вважаємо, що українська земля повинна належати українцям. В сюжеті прозвучало кілька тез від тих, хто проти відкриття ринку землі. Я пропоную по них пройтися. Ну, по-перше, те, що продаж землі знищить малий та середній аграрний бізнес. Мається на увазі, що дрібним фермерам землі не дістанеться, все скуплять більш потужні холдинги або мільйонери-мільярдери. Що ви з цього приводу думаєте? В першу чергу потрібно дати таку ремарку, що де-факто ринок землі в Україні таки існує. Він чорний, він нелегальний. Між тим, буквально нещодавно з телеекранів ми почули аж 12 різних способів, завдяки яким сьогодні право власності або тривалого використання земельної ділянки може перейти від одного власника там, до нового набувача і все таке інше. Тобто рух тут є. І ті, хто сьогодні використовують земельні ділянки, вони, скажімо так, у разі відкриття ринку, вони не будуть позбавлені можливості використовувати те, що у них є. Якщо мова йде про те, що може прийти більш багатий покупець... Ви маєте на увазі, що орендована земля залишається в оренді, допоки не сплине термін? Фактично оренди. Так. Це договір оренди. Він обов'язковий для виконання як для орендодавця, так і для орендаря. Що буде далі, сказати дуже важко. Чому? Тому що далеко не факт, що на наші землі прийдуть власники великих капіталів. І в першу чергу тут проблема полягає у захисті інвестора. Ми знаємо, що у нас в державі є певні, скажімо так, не дуже приємні приклади, там, з Криворожсталлю і все таке інше, про те, що інвестор не завжди захищений так, як йому хотілося б. Сьогодні
певні кроки в цьому напрямку робляться, але далеко не факт, що прямо таки завтра ми побачимо чергу тих, хто буде вкладати кошти. Тому це, скажімо так, перспективна проблема, можливо, завтра вона постане, скоріше за все, ні. Щодо проблем із захистом інвестицій, ви маєте на увазі, що суд нинішній український скоріше прийме рішення на користь дрібного землевласника, тож ФЕМРа, ніж міжнародної корпорації? Ні, справа не у цьому. Справа в тому, саме про це йдеться. Якщо йде захист інвестицій, то мова йде про те, що той, хто вкладає, він має захищеність, повинен мати захищеність від держави шляхом законодавчого та, скажімо так, силового, тобто поліцейського та судового захисту. Якщо цього немає, то інвестор просто не прийде. Друге, він повинен мати можливість репатріації прибутку. Тобто інвестор приходить для того, щоб щось заробити. Він повинен мати можливість спокійно вивести той заробок, який він зараз зробить. Тому, скажімо так, саме це є захистом інвестора. Якщо ми кажемо про суд, то сьогодні підстав судитися міжнародній корпорації та дрібному власнику або тому, хто орендує землю, підстави ще немає аж ніякої. Тобто той, хто, наприклад, є орендарем, він згідно з законом буде мати переважне право на викуп цієї земельної ділянки. Мабуть, з'являться пропозиції від банків і все таке. Я розумію, ви маєте на увазі загальний інвестиційний клімат і фон, І це дуже важливо. Історію захисту інвестицій в Україні. Так, зрозуміло. Інша теза. Земля належить народу за Конституцією, і таким чином ми начебто Конституції протирічимо. Ну, мабуть, не дуже і протирічим, тому що якщо воно належить, у нас є розуміння в законі права власності. Цивільний кодекс нам каже, що є таке право власності. І право власності скрізь у світі складається з трьох складових. Це володіти, використовувати та розпорядитися. Тобто складова розпорядитися – це одна з ключових фундаментальних складових права власності. І саме всі три складові повинен захищати закон. Тобто тут протиріччя не буде. Скажімо так, навпаки, ми будемо мати юридично, з наукової точки зору, більш широку можливість використати свої права. Між тим постає питання, а чи готові ми їх використовувати? Чи розуміються ті люди, які отримують таку можливість, яким чином найкраще використати для себе, для держави, для своєї родини, для свого міста? Тобто формулювання в Конституції доволі розпливчасте, всім і нікому водночас, а тут є конкретизація. Конституція – це фундаментальний закон, на підставі якого законодавчий орган приймає. Якщо належить народу, це не значить, що хтось один конкретний може частину цього придбати, я так розумію. Ну, скажімо так, Конституція це не конкретизувала, але на практиці у нас є можливість отримати землю за законом. Якщо говорити взагалі по нашій державі, то згідно з опитуванням громадської думки, близько половини громадян України в той чи інший спосіб володіють різними земельними ділянками. Тобто досвід такий є. Ще одна теза. Президент, коли йшов на вибори, обіцяв радитися з громадянами з важливих питань, ну, наприклад, з такого питання. Президент нещодавно і сказав, що з цього питання буде референдум. Так, є технічні проблеми, тобто до референдуму, можливо, ще далеко, але і не третє читання вже пройшло. Є, скажімо так, ситуація, яка запрошує до обговорення. І те, що ми бачимо у Верховній Раді, те, що ми бачимо у людей, те, що ми бачимо по телебаченню, воно однозначно говорить про те, що неможливо поляризувати суспільство, коли половина буде за, а половина буде проти. В такій ситуації ми будемо мати конфліктну ситуацію. Конфліктологія – наука, яка про це нам каже з високою достовірністю. Тому тут потрібна інформаційна робота, роз'яснювальна, освітня, в тому числі робота. Давайте подивимось трохи історію. Радянська влада готувала в першу чергу технічних спеціалістів, фахівців в школах, в університетах, в першу чергу, тому що потрібно було розвивати, там була індустріалізація і все таке інше. Зараз ситуація трохи змінилася, і ми повинні давати в школі інші знання. І ми бачимо, що ця концепція потрохи доходить до конкретного громадянина. Тобто нам потрібен такий громадянин, який свідомо буде робити вибір. Він не буде, там кажуть так, я буду робити так, там кажуть не робити, я буду сам приймати рішення, як мені робити, на підставі того, що я знаю. Ви бачите рух у цьому напрямку?
Я бачу рух у цьому напрямку. У нас реформується школа, а школа – це база. У нас дуже гарний, наприклад, в Миколаєві, один з найкращих, я вважаю, аграрний університет. Ці питання йдуть з освіти. Якщо у вас в родині буде хоча б одна людина, яка достоменно буде усвідомлена і освічена з цього питання, вона вам роз'яснить. І ви будете формувати власну точку зору не з впливу ззовні, а з розуміння ситуації зсередини. Ще одна з тези із тих, котрі я зміг зафіксувати. Українська земля повинна належати українцям. Ця теза дуже слушна. Між тим, ми можемо зустріти і, наприклад, певні укори з того приводу, що, ну, наприклад, яким же чином ви дискримінуєте інших громадян. Якщо ми подивимось той закон, який в першому читанні прийняла Верховна Рада, то ми там дізнаємося, що право власності на землі сільськогосподарського призначення можуть набувати, і пунктом другим там буде юридичні особи українського права. Між тим, юридичну особу українського права заснувати може і іноземець. І проблем з цим аж ніяких немає. Більш того, продати юридичну особу, яка має права на земельні ділянки сільськогосподарського призначення, якщо це, наприклад, там ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю, це одне відвідування нотаріуса та купівля-продаж корпоративних прав. Все. Тобто у нас на сьогодні зроблений тільки перший крок, і дуже велика і наукова, і організаційна, і юридична робота повинна бути зроблена для того, щоб ось цей крок, він був кроком вперед. Тобто його потрібно нарощувати і, скажімо так, і роз'ясненнями, і підзаконними актами, і моделюванням цих питань. У нас є Інститут стратегічних досліджень, у нас є система університетів, у нас є фактично найкращі в світі, як кажуть програмісти, і можливості. Ми можемо моделювати ситуацію сьогодні. Давайте подивимося, яка з цих моделей дасть нам найкращі результати. І підемо саме цим шляхом. 13 листопада із суперечками та під супровід акції протесту 240 депутатів Верховної Ради проголосували за законопроєкт, що передбачає відміну мораторію на продаж землі сільгосппризначення. Сюжет наших колег з ЮА перший. Загалом у парламенті на порядку денному було 11 законопроєктів про відкритий ринок землі. Коли виступити перед парламентарями захотів міністр економіки та розвитку Тимофій Милованов, ОПЗЖ та «Батьківщина» заблокували трибуну. Виступити міністру дозволили тільки після втручання голови Верховної Ради. Ми свято боремося за право громадян розпоряджатися своїм голосом. Тому ми маємо громадянам надати можливість розпоряджатися своєю землею. Обговорювали відкритий ринок землі ще кілька годин. Проти законопроєктів, які були подані на розгляд парламенту, були усі партії, окрім «Слуги народу». У Путіна є ринок землі. В путінській Росії з першого року, 2001-го, є ринок землі. Та вже схаменіться, путінські посіпаки, скільки можна. Ви вже втомили, господи. У поляків є ринок землі. У угорців є ринок землі. У румунів є ринок землі. Вони що, кращі за українців? Нас закликають подумати. Та ви ж 20 років в цій раді сиділи. Що ж ви нічого не надумали? За відкритий ринок землі виступили «Європейська солідарність» та «Голос». Однак голосувати за ті законопроєкти, які є зараз, відмовилися. Спроба зараз поставити цей законопроект на голосування, абсолютно очевидно, призведе до розколу в Раді, а завтра до розколу в країні. І тому найбільш мудрим рішенням буде, абсолютно просте і очевидно, відкласти розгляд цього питання. Ми, як правоцентристи, за ринок землі. Але подивіться, що зараз відбувається в залі. Хіба в такій ситуації можна приймати ключову реформу? Категорично проти того, аби відкривати ринок землі «Батьківщина» та «Опозиційна платформа за життя». Дорогі друзі, ну візьміть його просто уважно, за лівцем прочитайте. Тут дається право, по-перше, землю продавати, ну купувати землю. Дається право громадянам України, причому тут не сказано, що не можна громадянам України без подвійного громадянства купувати. Ви намагаєтесь зламати через коліна більшість українського народу, який не розуміє, боїться і жахається цього проєкту закону, який ви вносите в зал, який благозвучно називається «Ринок землі».
240 голосами народні депутати у першому читанні ухвалили законопроєкт від «Слуги народу». Під час голосування депутати від опозиції скандували слово «ганьба» та заблокували трибуну. 240 за. За проголосували 227 депутатів від «Слуги народу» та 13 позафракційних. «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «Опозиційна платформа за життя» голосували проти. Загалом 5 політичних сил не віддали жодного голосу «за». У документі, який підтримали, йдеться, що купувати землю можна буде не тільки українцям, а й іноземцям. Зокрема, це у другому читанні обіцяє виправити один з авторів законопроєкту Микола Сольський. Є ключові правки, це ті, які озвучив президент. Це те, що іноземці можуть бути тільки після референдуму. Зараз же депутати мають подати правки до проєкту. На тепер подали понад сотню пропозицій. У самому ж документі йдеться, що ринок землі відкриють 1 жовтня наступного року. Ну, по-перше, я хотів поцікавитись, чому саме зараз, на вашу думку, керівництво держави вирішило просувати цю реформу, ну, враховуючи неоднозначну, скажімо так, реакцію суспільства? Ринок землі – це певний, в тому числі, індикатор процесів, які є всередині держави. По-друге, це одне з, скажімо так, бачень розвитку ситуації з боку міжнародних кредиторів. Чи добре це, чи погано – це тема окремої передачі, я бажаю. Але саме якщо розрахунок йде на те, що потрібно розвиватися далі і привлікати кошти, то це один з тих кроків, які робити, мабуть, потрібно. Якщо не в повній мірі, то хоча б потрохи. Ну і можна згадати перелік інших країн, котрі також цього досі не зробили. Не найбільш демократичні. Не найбільш, да, демократичні. Між тим, ринок землі в найбільш демократичних країнах також не дуже однозначно врегульований. Тобто не можна сказати, що десь є ідеальний ринок. Там є як позитивні, так і негативні сторони. Тому краще, щоб ми унаслідували виключно позитивні. Якими можуть бути наслідки відкриття ринку землі для наших співгромадян і жителів Миколаївщини, зокрема, якщо можемо конкретизувати? Щодо позитивних наслідків, про негативні ми трохи вже поговорили. Позитивні наслідки можуть бути ось у чому. Якщо сьогодні є юридична особа або фізичні особи, які там обробляють землю і не є її власниками, вони ніяк не мотивовані вкладати туди кошти. Ми будемо бачити соняшник по соняшнику протягом 5 років, тому що ніхто не знає, що буде через 5 років. Можливо, і заберуть цю землю, можливо, не продлять оренду і все таке інше. А заробити треба сьогодні. А заробити треба сьогодні. Ціни на експорт є. Як там у 2004-му було, коли фактично весь соняшник вивезли, і склянка олії стала коштувати приблизно $3 у перерахунку на іноземну валюту. Тому якщо ті, хто працюють дійсно на землі, отримують її у власність, вони будуть впевнені у тому, що фактично вони вкладають гроші у своє виробництво. І буде зацікавленість у купівлі нових технологій. І у засіб виробництва, власне. Так, буде зацікавленість у купівлі нових технологій, у залученні наукових підходів, тому що сьогодні є дуже суттєва можливість підвищити і врожайність, і все таке інше, якщо вкластися. Між тим, відбиток від цього буде через декілька років. Якщо ви не знаєте, що буде з вашою землею через декілька років, ви не мотивовані. Якщо є впевненість, ви вкладаєте, і є прибуток, є податки, є робочі місця, є фактично розвиток. Між тим, як я вже сказав, є і негативні можливі наслідки. І ці можливі наслідки, вони пов'язані з тим, що потрібно в першу чергу законодавчо врегулювати інтереси як українських громадян, так і потенційних покупців. Згадавши про референдум, ви також наголосили на тому, що це лише перше читання. Наскільки тривалим, як ви гадаєте, може бути розгляд і до прийняття в цілому, і для того, щоб провести референдум, теж певний час потрібен? Розгляд, я думаю, дуже тривалим не буде. Новий склад Ради показав, що він вміє швидко приймати рішення. Є більшість, є кворум, є фактично та кількість депутатів, які можуть прийняти фактично будь-яке легітимне і законне сьогодні рішення. Справа в іншому. Як потім з цим працювати? Потрібні будуть подзаконні акти і все таке інше. Як провести референдум? Можливо, до повноцінного референдуму ще й далеко, але ми знаємо, що наш президент, наприклад, він прибічник держави у смартфоні, і щонайменше
з'ясувати суспільну думку таким чином з безлічі питань можна у дуже короткий термін. Достатньо всього поставити таке питання перед суспільством, промотивувати взяти участь у з'ясуванні, прослідкувати, щоб не було підробок і накруток у голосуваннях, і прозондувати думку, а після цього вже робити комунікативні якісь наслідки. Підробки і накрутки – це окреме питання. Це важливо дуже. І з цим боротися складно в сучасному світі. Але технічні засоби для цього сьогодні є. І наші з вами програмісти їх дуже гарно знають. Якщо дата не буде змінена, поки що йдеться в законопроєкті про те, що земля стане товаром із 1 жовтня 2020 року, тобто час на референдум є. Так, я вважаю, що технічно це зробити можливо. Було б бажання. Скількох людей торкнеться відкриття ринку землі? Якщо маєте цифри по Україні і на Миколаївщині, скільки людей задіяні в цій сфері? Повторюся, на Миколаївщині 200 тисяч осіб мають документи про власність на землю. Згідно досліджень, близько половини українців в той чи інший спосіб володіють землею. Тобто половина українців – це той максимум, який сьогодні фактично може бути, скажімо так, задіяний у цьому процесі. Хто це може заробити так чи інакше? Цьому. Будемо мати надію, що, так, що зароблять землю. Українці. Ну і скільки коштує земля в середньому по Україні і на Миколаївщині, якщо є різниця? Ну, це тільки цифри чорного ринку. Вважається, що близько еквівалента 50 тисяч гривень стоїть сьогодні гектар. Там, в залежності від складності у переведенні його з одного власника на інше. Але це все незаконно. Між тим, де-факто воно існує. Саме цьому, тому що де-факто ринок вже є, його потрібно якимось шляхом цивілізувати. Тому що якщо далі його фактично ігнорувати, то це буде позиція Страуса. Дуже стисло 10 секунд. Скільки, на вашу думку, має коштувати земля в Україні? Тільки ринок може це встановити. Немає орієнтовної цифри. Дякую. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.